Талант, здібності, а ще розуміння ситуації. Саме такими якостями наділений наш наступний гість. Це Антон Меженін, головний режисер Дніпровського театру драми та комедії, український театральний режисер, педагог і продюсер. Дуже дякуємо, що прийшли до нас. Пане Антоне, доброго дня. Знаємо, що зараз в театрі дуже багато різних постановок нових з'явилося, що театр процвітає. І це, мабуть, завдяки тому, що є такий чудовий колектив, що є люди, які дуже хочуть зробити його справді цікавим і потрібним у наш час. Отож, хотіла зразу з першого ж питання спитати, як ви це робите і на що зараз направлені ваші зусилля найбільше? Доброго дня, Юля, дякую за запрошення. От ви дуже вірно згадали про колектив, тому я хочу трішечки спочатку. Спочатку, що я маю на увазі? Спочатку моєї появи в цьому театрі. В 2019 році, я був запрошений на постановку вистави «Ревізор», і тоді я познайомився з великим майстром Жаном Олександровичем Мельниковим. У нас є там кадри. І от сьогодні його нема, але я вдячний по сьогоднішній день йому, що він, як на той час головний режисер, творчий керівник, він зібрав таку трупу цікаву, він там створив в театрі атмосферу, з якої можна просто творити творчі дива. Тому що от сьогодні інший час, військовий. І драматурги сучасні пишуть таку фразу: час жорстокості та ненависті дуже не вистачає любові та ніжності. Саме в театрі драми та комедії я відчув це, тому що я ставив в багатьох театрах України. І от, повторюю, знайомство з Жаном Олександровичем Мельником, ну, одразу дало мені відчуття творчості, свободи і натхнення в цьому театрі. Більш того, постановка «Ревізор», згадаємо, це була вистава, яка була за суттю, за змістом. Ми багато спілкувалися з Мельниковим, він включався в цей процес. Але за формою зовнішньою вже трохи іншої нової режисури, ніж до цього було. Жан Олександрович прагнув до запрошення молодих людей, тому я згадую «Ревізор». От з цього почалось знайомство. І тому через 2 роки, коли був об'явлений конкурс на посаду головного режисера, я поїхав з відкритим серцем, знаючи трішечки вже колектив. І мені стало щастям співпрацювати з Сергієм Володимировичем Мазаним. Сергій Володимирович – це молодий директор, молодий за духом, який пропагує таку, скажімо так, політику керівництва горизонтального. Тобто політику, коли він намагається всіх чути. Коли у нас в театрі існує правило, що всі спілкуються з усіма. Це дозволяє нам експериментувати. Ви сказали, що театр процвітає. Що для цього потрібно? Для цього потрібно нічого не боятись, рухатись вперед і чути один одного, створювати все з любов'ю. Тобто, починаючи з «Ревізора», ми взяли курс на те, що відбувається в столиці. Я приїхав з Києва, і мені дуже хотілося, щоб Дніпро став культурною столицею, театральною столицею. Трупа акторська дуже сильна. Все для цього є, всі можливості. Тому, коли був «Ревізор», це була така вистава, яка відрізнялась від всього репертуару на той час. Але сьогодні, повторюю, завдяки політики і Сергія Володимировича Мазаного, ми маємо повністю оновлений репертуар. Ті, хто ходять не так часто, в чому він оновлений, я хочу сказати? В тому, що всі театральні тенденції, все, що відбувається в Києві або там в Європі, ми намагаємось привнести в Дніпро. Ми, я трішечки розшифрую це слово, це не значить, що прийшов Антон Меженін, який говорить, тільки я знаю, як треба. Знов таки, ви можете побачити в афіші, у нас за минулий сезон із 8 прем'єр було 6 різних режисерів.
І я дуже щасливий, що ми як колектив почали створювати новий стиль театру з київськими столичними режисерами. Тому я так от від Жана Олександровича, який відчував потребу в змінах, я переходжу до дня сьогоднішнього, до того, що за півтора-два роки вже глядачі полюбили вистави іншої форми, іншої стилістики. Це я говорю про вистави, наприклад, Ігоря Матієва, режисера з Києва, з театру на Подолі, який ставив в Івано-Франківську, у Львові, за кордоном, по всій країні. І глядачі, ті, хто ще не був, вони можуть побачити щоденник негідника або виставу «Барбершоу». У нас там є фотографія Ігоря Матієва. Це вистави, які, як писав Курбас, мені подобається цитувати це. Ну, ми зараз вже бачимо. Жана Олександровича, так. Так. Ну, там потім... Ми зараз будемо ще далі дивитися на ці Ревізор, потім Матієв. Але ми переходимо до тотального театру. Що я маю на увазі тотального театру? Це там, де задіяно все абсолютно дієве. Дієва декорація. Актори, вони діють і пластикою, і голосом, і дієві костюми, музика – це дієва особа. От, ви бачите, навіть по цій світлині це дуже видно, так, що так, дуже видно. Активно. А я хотіла ще спитати, пане Антоне, от зараз виходить, що межі стираються, так? Тобто люди можуть ставити як в одному місці, так і з іншою акторською трупою, і можуть переїздити, і все інше, те, чого раніше взагалі неможливо було зробити, так? Це зараз от таке от новий театр. Розшифрую вашу тезу. Просто якось, от, Тут почекайте, зараз ми перейдемо до дня сьогоднішнього, до всупереч. Але про що про що ви говорите, ставити в різних театрах, ця практика в тому самому Києві або за кордоном, вона давно розповсюджена. Коли тільки один режисер працює, глядач бачить тільки одну картинку, і таким чином звужується світогляд глядача, а по-друге, звужується професійний розвиток команди. І коли ми запрошуємо режисерів з Києва, з Франції, звідусіль, це професійний тренінг для колективу і розширення глядацької палітри. Це принципова політика. Це дуже класно. Знаєте, людина може тут бути на цьому місці, так, а бачити все, що відбувається в усьому світі. Абсолютно вірно. По суті, дивитися на ті нові постановки, нові думки, нові бачення людей з інших куточків, так, а вони всі відрізняються. Тому що, справді, не може людина думати однаково, живучи на одній території, так, їй треба, звичайно, абсолютно розширювати вірно. Свої горизонти. В цьому є сьогоднішня політика театру «Драмі.ком». Переходячи до дня сьогоднішнього, до цього сезону, такого несподівано, можливо, для багатьох складного. Ну, чому складного, ви всі розумієте. Який зараз час? Військовий час. Але в військовий час, сезон 22-23 року, ми не відмінили жодної вистави. Театр працює. Звичайно, сирени, тривоги, ми перериваємо вистави. Але ми почали сезон з вистави, це ви вже дуже так слайд-шоу, трохи поспішає. Поспішаємо. Да. Ну, нічого, ми будемо да. так вас там, під там вас... Був слайд, вистава «Всупереч». «Всупереч». Ну, ми зараз, я думаю, знайдемо. Повернемось. Я хочу трішечки сказати про виставу «Всупереч», тому що коли почалось повномасштабне вторгнення, ми з директором Сергієм Володимировичем, не зговорюючись, дійшли тієї точки зору. Ми розуміємо, що мистецтво, театр не може бути, як інколи хтось там говорить, десь ми чуємо, там поза політикою, якось відокремлено від життя, від того, що всі зараз відчувають. Мистецтво повинно мати свою позицію. Про що ми? Хто ми як театр? Глядач, який приходить до нас, він приходить в який театр? І ми для себе відповіли. Глядач приходить в український, сучасний, динамічний театр. І вистава «Всупереч» з'явилась як маніфест, де задіяні всі покоління акторів. Від 20-річних до 60-річних.
Вистава побудована на текстах, написаних от зараз, в 22-му році, після повномасштабного вторгнення. Так, це тяжкі, болючі теми, але ми впевнені, що сьогодні театр повинен мати такий маніфест. Це позиція наша, позиція, як ми говоримо про події. Ми говоримо, знаючи, що ми переможемо, ми говоримо, як митці, задаємо глядачу зі сцени питання, коли для вас почалась війна. І от ми почали таку лінію в цьому сезоні. Нічого, що я так не даю вам сказати. Я ні, просто, вас просто дуже цікаво слухати, розумію. Це все дуже куди, добре. Куди вести лінію? Будь ласка, продовжуйте. Так, так. Ми почали, і вистава всупереч стилістично, як вистава пластична, як вистава маніфест. Куди ми йдемо далі? Звичайно, були після цього комедії, та саме барбершоу, я згадую. Але остання наша прем'єра 2 місяці тому на День театру – це «Касандра» Лесі Українки. Хочу 2 слова сказати про неї. Вистава режисера Олексія Клейменова. Місто, можливо, знає Олексія Клейменова, я впевнений, бо він з Дніпра, він давно працює, актором здебільшого. Але це цікавий професійний режисер, який дуже чітко відчув і підхопив стилістику оцього сьогоднішнього нашого нового театру, який повинен говорити про серйозні речі, але яскравим, видовищним театральними засобами. Тобто, щоб виразно це все було. Вистава «Касандра» – це велика поема Лесі Українки. Поема про війну, про Троянську війну. Як про це розповісти глядачу? Або навіщо? У нас відбувається війна. Але яскравими засобами виразності вистава «Касандра» дуже пластична, надзвичайно видовищна. І інколи дехто не вірить, як це, трагедія. Вистава йде 3 години, повні зали. Зараз вже тепло на вулиці, нібито спад сезону, але «Касандра» – повні зали, аншлаги, тому що все, що відгукується у глядача, все, що динамічне, все, що живе, воно буде завжди збирати повні зали. Тому оцей сезон 22-23, військовий, так би мовити, сезон, у нас було, звичайно, багато прем'єр, вони всі цікаві. Але так я вам, щоб коротенько, називаю це вистава «Всупереч» як маніфест і вистава «Касандра» – це такі великі полотна, які на сьогоднішній день, можу сказати, характеризують наш театр. Наостанок, ви скажете, коли залишиться там 2 хвилинки, і ми перейдемо до зовсім сьогоднішнього дня, що відбувається от прямо зараз. І, можливо, всіх цікавить, що може бути завтра. Звичайно, але я намагався таким чином компактно окреслити, що таке сьогоднішній театр драми і комедії. Це сучасний, український, актуальний, динамічний театр. Пане Антоне, насправді, дуже ви так влучно дали цю характеристику. Люди, які дивляться, які ще, можливо, не дійшли до вашого театру, я думаю, що вони обов'язково захочуть завітати, подивитися на ті постановки, подивитися, що ж видовищного зараз можна побачити. Ну, насправді... Саме видовищне, це гарне слово. Ну, справді, зараз така ситуація, таке от життя дуже складне, і люди справді почали йти в театр більше. Ми просто бачимо, в усіх театрах нашого міста стало більше людей. Це, я не знаю, як це пов'язати, з чим це можна пов'язати? Мені здається, що саме з тим, що люди справді хвилюються, переживають і, можливо, відчувають, що сьогоднішній день він такий швидкоплинний і може завтра вже не встигнути сходити нікуди. Люди, так, треба піти. Люди ж ходять, розповсюджена на Заході, наприклад, практика, ходять до психологів. Люди ходять до друзів, щоб для чого? Щоб десь обмінятися енергією. І театротерапія – це дуже, дуже сильний психологічний ефект, коли ти переживаєш якісь серйозні речі або комедію, і ти збрасуєш себе, ти збрасуєш навіть на серйозних виставах. Я підкреслюю, що бо інколи люди говорять, в театр треба йти суто розважатись.
Та ні, не погоджуюсь, тому там що там не дуже і розважишся. Справді такі глибокі переживання, глибинні відчуття відкриваються у людини, що можна не просто плакати весь час сидіти, переживати разом з акторами. Тим більше вони тут поблизу, тут. Вони живі поруч. Так, і це не кіно, це там інші можуть бути справді переживання, хвилювання. Але тут от ці живі люди, от вони тут перед тобою, і ці емоції справжні, вони їх тут перед тобою розкривають. Це взагалі таке якесь дійство таке незвичайне. А ви завжди хотіли бути в театрі? Ви завжди хотіли присвятити своє життя театрові? Чи у вас були якісь, можливо, інші цінності, інші побажання, інші цілі в житті? Ні, ви знаєте, я впевнений, що людина буде щасливою тільки, коли вона відчуває себе на своєму місці. І в мене так склалося, що з дитинства моя мама працювала в театрі. І я з дитинства там виросли? Да, був в театрі. Я починав як актор. Потім найголовніше для будь-якої людини знайти себе, відчути, хто ти. І коли ти працюєш з акторами, коли ти відчуваєш, що твої думки вони передаються актору, а потім через актора глядач. Це неймовірна насолода. Тому, ви питаєте завжди, я вже не пам'ятаю, тому що були чи не були якісь інші думки, тому що десь останні років 25 тільки театр. Театр під різними кутами, бо за останні роки з'явилися студенти, був досвід багатогастрольної діяльності. І ви знаєте, навіть зараз, під час військового стану, театр «Драміком» гастролює. Я хочу сказати про те, що ми були 24 лютого 23-го року на річницю вторгнення. Це теж була принципова позиція театру – показати виставу «Всупереч» в Києві. Угу. І був глядач. Нещодавно, місяць тому, ми повернулися з Кракова, з Польщі, в міжнародний фестиваль українського театру. Ми були з виставою «Шлюбний сезон». І там, де було 14 колективів з різних країн. Знов таки, не зговорюючись, ми не знали, яка буде оцінка, але відгуки були просто неймовірні. Тому театр гастролює, театр повинен гастролювати. Для того, що і актори себе по-іншому відчувають, і якщо про театр знають всюди, а це вже театральний туризм, це вже театр стає десь візитівкою міста. Бо ви знаєте, це ж не нами придумано, але це теж неймовірне відчуття. Коли в Кракові кажуть, театр «Драміком», ми про вас знаємо. Звичайно. Хоча вони не доїжджали сюди, але вони знають. Ви казали, 2 хвилини залишиться, щоб розповісти про зараз, що в театрі, так? Так час швидко спливає. Швидко спливає, звичайно. Тому що про театр можна говорити годинами. Але коли у нас на сьогоднішній день є вже такі вистави, як «Всупереч», як «Касандра», вистави «Полотна», «Маніфести», звичайно, треба дати глядачу і посмішку. Я почав наш сьогоднішній діалог зі спомин про Жана Олександровича Мєльнікова. І мені дуже приємно, що сьогодні Андрій Мєльніков, заслужений артист України, відомий актор, разом з теж дуже відомим актором Арсеном Босенко, цими вихідними, суботу-неділю, 27-28 травня, вистава на двох. Вони будуть глядачу презентувати прем'єру під назвою «Академія сміху». Тобто це два... Клас. Да. От ви бачите, отака «Академія сміху» – це два відомих актора, які, що для мене цінно, як для головного режисера, щоб глядач побачив їх іншими. Інші, звичайно. Тут і ще те, що вони вдвох будуть, цікаво. Вдвох вони грали не раз. Але як вони такими, це такими так, їх як, не як бачили. Вони, як вони тут покажуть себе, справді дуже цікаво. І ми весь час рухаємось вперед, тому що в наступному сезоні ми сподіваємось порадувати нашого глядача музичними виставами. Угу. Не дивлячись на те, що у нас театр драми та комедії, не музично-драматичний, ми не маємо оркестра чи балетної групи.
Але ми з Сергієм Володимировичем, з директором, на сьогоднішній день вважаємо, що колектив готовий пластично, музично для того, щоб вступити на цей шлях, на шлях музичних вистав, мюзиклів і так далі. Таку інтригу трішечки закинув. Ой, ну будемо чекати. Знаєте, це справді для містян, мабуть, теж таке буде дійство неймовірне, коли можна буде побачити ще й в іншому амплуа театр. І ну, вже багато, скільки всього ви бачите, розширюєте свою діяльність. І це взагалі дуже приємно, що зараз є і таке, і інше, і будь-що. І кожен раз буде інше. В цьому наше завдання. Я вам дуже дякую, пане Антоне. Успіхів бажаємо вам, міцного здоров'я, щоб все вдавалося завжди, щоб ви ще дуже довго радували нас. А ми чекаємо з радістю вас ще у нашій студії з іншими новими темами. Можливо, ще будете розповідати і про себе, бо про вас також дуже хочеться дізнатися більше. Це окремо зустріч треба робити. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.